От візит Зеленського останній в Париж і в Лондон, в Іспанію, з моєї точки зору, був класичним тік-ток-візитом, не державним, не офіційним і навіть не безкоштовним. Це був просто тік-ток-візит, який йому був потрібен тільки для аплодисментів, ну а також пожалітися на злого Трампа, який черговий раз дав команду шукати корупцію у використанні американської гроші та зброї. Але в цілому я вважаю, що його візити в арабські країни були корисними для України. Я правда так вважаю. Поясню чому. Звичайно, всі розмови про те, що ми там їх уже захистили, про те, що ми відбили всі атаки, про те, що нам дали якусь там небачену кількість дизеля і так далі, це все тік-ток. Але великим позитивним проривом було те, що чи не вперше арабський, а значить і мусульманський світ, бачить країну не як прохача, а як тих, хто допомагає їм. І тут ламається їхня російська установка, що Росія, як правонаступник СССР, допомагала вам, країнам третього світу, боротися з імперіалізмом. Правда, такий імідж дуже сильно існує і в Латинській Америці, і в Африці, і серед арабів. Вони вважають, що Росія – це та країна, яка допомагала їм виходити з-під експлуатації там, Америки, Британії, Франції, Португалії і навіть Бельгії. А тут раптом виявляється, що Україна така ж, як вони. Вона також бореться з імперіалізмом, тільки російським. І це ламає рамку. І це дуже важливо. Правда, дуже важливо. Коли вони починають говорити про наші дрони, вони, ну, само собою питають, а звідки вони у вас взялися? А вони взялися через агресію імперіалістичної країни Росія. І ми відбиваємося як можемо. І можемо допомогти вам. І от тут Зеленський зробив дуже правильні речі. І ну, я завжди казав, що він краще всіх у світі вміє робити єдине те, що вміє. Говорити. Він говорить там правильно, візити були добре сформовані, і в цьому плані питань нема. Є питання, звичайно, до відрядження багатьох, я знаю цифру, але не скажу, звичайно, українських пілотів, в першу чергу ГУРа, але не тільки, які були зняті із позицій внутрі України і відправлені туди без рішення Верховної Ради. Нагадую, що будь-яке застосування української армії потребує дозволу Верховної Ради. Да, зверніть увагу, як підкреслено наш президент і вся його команда називає цих хлопців і дівчат інструкторами. А що буде, якщо, не дай Бог, хтось із них буде поранений? Про гірше не хочу навіть казати. Вони ж не будуть мати право на будь-які виплати. Вони ж знаходяться там не зовсім у відповідності з чинним законодавством. Більше того, ми ж розуміємо взагалі, куди ця дорожка веде. От Трампа вона довела... Я вибачаюсь, а хіба немає постанови Верховної Ради, яка б регламентувала цього? Хіба не прийнято рішення, щоб все було на підставі закону? Хіба це не зроблено? Ми говоримо 1 квітня, тому не стібайся. Все логічно. Але дивись, ти вже мав за 7 років 5-річного терміну звикнути, що нічого цього нема. Але питання в іншому. Куди ця дорога веде? Трампа ця дорога привела до Ірану. І до дуже негативних, скоріше за все, проблем, які він там отримує. Бо він теж не вважав за потрібне йти в парламент і хоч щось пояснити. І це не в перший раз в американській історії. І не перший раз в історії країни розвинутої демократії. Але як тільки ти похериш один із основних інструментів контролю, ти завжди будеш робити помилки. А потім дурощі. Так і у нас. Це помилка. Я не сумніваюся, що Верховна Рада спокійно би легалізувала відправку, там, я не знаю, певного контингенту з тилових частин, які мають досвід. Тим не менше, маємо те, що маємо. Наші там є. Їм відвели, ну, скажімо прямо, периферійні участки оборони. Знову ж таки, по тій же причині, про які тобі казали ізраїльські твої знайомі.
Тому що у них є своя система радіолокаційного поля, яка бачить цілі, і вони не хочуть туди підключати чужих. Тому нашим віддали ті ділянки, які не були закриті власним радіолокаційним полем. В принципі, там не часто літають вороги, скажімо так. Хоча літають. Стоїть наступне питання. Чи можемо ми дійсно продати туди свою продукцію? Так, така зацікавленість у арабів існує. При цьому всі розуміють, що ні за тиждень, ні за 2, ні за місяць такі справи не робляться. Бо дрон можна перевезти в будь-яку хвилину. І багато. І насправді вони вже їх накупляли багато. Можна купити антени. Можна купити навіть скиди. Відповідні, да? Там термобаричні, там, осколкові і так далі. Але питання ж не в цьому. Вся наша дронова армія тримається на системі управління. В нас вона називається система ситуаційної обізнаності Дельта. Це величезний продукт, IT-продукт, це карти, планшети, які є у всіх, кому це потрібно, і поле бою повністю відображається на ньому. Скільки може стоїти така система? Я до цього веду. Вона безцінна. Вона просто безцінна. Перший рік війни вона мала ціну, коли її розробили. Але просто уяви собі, перед тобою планшет, на якому кожен розвідник не пише папери. У нас взлітає, я не буду казати скільки, багато розвідників, і от кожен оператор заносить виявлену ціль автоматично, і вона доступна і для його командування, і для сусіднього, і для найвищого. Все це видно на карті. Видно відео, видно точку оновлення через день, через 2, через 10. Бачимо, якщо був скид, бачимо результат. Коротше кажучи, це жива карта. Аналогічно, коли наступають. Ти знаєш, яка глибина ураження СБС дронами? Середня. Середня 15-20. 1,6 кілометра. 1,6 кілометра. Це означає, що СБС в основному, бо в них є і 100, і навіть 1800, в основному херачать ворогів, які підходять до бруствера наших окопів, бо піхоти через відсутність мобілізації немає. Ясно? 1,6. І ніхто майже не знає. Так ось, пояснюю дуже прості речі. Все це можливо тому, що в цій системі Дельта видно наступаючу піхоту, бо наші розвідники висять зверху і дають картинку. І скільки б їх не пішло, пішки, на мотоциклах, на ББМах, на ослах, їх всіх знищать. Всіх знищать. Але без цього планшета, без цієї системи побудувати аналогічну систему оборони в пісках швидко неможливо. Це перше. Але ми бачимо величезний інтерес, який викликає ця тема у президента нашого. Давай будемо вважати, що він зацікавлений в просуванні українського ВПК. Це ж перша версія, правильно? Правильно. Ми ж повинні про нього добре думати. Давай попробуємо. Все ж таки 1 квітня. Тут же давай подивимося, що заявляє президент в ході цього візиту. Він каже, в Україні ми в день робимо 1000 дронів, а могли би робити вдвічі більше, але грошей не вистачає. Якщо араби хочуть купити, ми їм дамо відповідну кількість. 1000 в день ще ні про що не говорить. Тоді ми дивимося попередню заяву Зеленського за грудень минулого року. Тоді він дуже хотів, лобіював надання нам 90 мільярдів кредиту чи позики з Європи і казав, Україна може виробляти 8 мільйонів безпілотників. Але робить тільки 4, бо грошей немає, і далі так само по тексту. Отже, що ми маємо? Ми маємо двічі повторено факт, тільки в різних, цифрах. Тобто ми можемо випускати 8, але робимо 4. Тобто вільних потужностей нашого виробника є скільки? 4. 8 мінус 4 дорівнює 4. 4 мільйона безпілотників. Ми ж не знаємо,
а якби знали, то й не сказали б, скільки ми яких безпілотників робимо. Скільки FPV-шок, скільки бомберів, скільки крила, скільки діпстрайка. Давай візьмемо найдешевший. Найдешевший, всі знають, 500 баксів FPV. 500 на 4 мільйона. Маємо 2 мільярда доларів. Так? Дозволена рентабельність для українського виробника на сьогоднішній день 25%. Але не всі притримуються цієї дельти. Ні, якщо ти хочеш знати, як вони це роблять, то і поясню. Бо якщо це великий бомбер 1050, а якщо дальнобойник там 1000 за 100, а рентабельність хочеться не 25, а всі 70, то робиться дуже просто. Ідеш в Дію Сіті, реєструєш фірмочку по виробленню IT, і виробники цього бомбера можуть собі купити, намалювати будь-яку цифру за розробку IT. При цьому в Дія Сіті податки не такі, як для всіх, а 5%. Завдяки енергійності нинішнього міністра оборони. Відповідно, виробники дронів ховаються. Але ж без Федорова туди не потрапити. Ну, я тобі кажу. Я тобі про це і кажу. Так от, завдяки такій нехитрій схемі, всі надприбутки, які не влазять в 25% рентабельності, запихаються в IT, 5% податку і на вихід. Але ми зараз не про це. Маємо 2 мільярда виробництва в баксах. Четвертина від них дозволена рентабельність – це 500 мільярда. Ось що на кону. Але обмеження в 25% – це ж тільки для продажі для ЗСУ. Якщо ти будеш продавати ці вироби арабам, вони сьогодні готові платити двійну і навіть трійну ціну за будь-які ефективні, випробувані в боях дрони. Думаю, що держава ще й відпустить рентабельність. Тому цифра в 2 мільярда ймовірних дронів – це мінімальна сума, підкреслюю ще раз, бо тут не врахована ціна серйозних апаратів. FPV-шка 500 баксів. А ударний дрон, там, допустим, 50, є 20 тисяч, є 50 тисяч, є 100 тисяч діпстрайк. Відповідно, ми беремо тільки мінімум. І 2 мільярда виробництва, якщо араби будуть платити дорожче, а вони будуть платити дорожче, це може стати 4. А відповідно, прибуток може стати вже не 500 мільярда, а мільярд. А якщо заплатять більше, то буде і більше. А якщо врахувати оці всі більш дорогі апарати, то на кону у нас, я думаю, йде приблизно 1,5-2 мільярда ймовірного прибутку. Ось чому з кожного телевізора нам розказують про успіхи президента Зеленського в лобіюванні української дронової програми. Це добре? Ну, здавалось би, так. Але є одна ще цитата Зеленського. Він каже, і ви розумієте, до чого сволочі деякі наші додумалися, вони за спиною України збудували 10 нелегальних заводів по виробництву наших дронів. А може я трохи додам? Я поговорив з деякими операторами ринку, і вони кажуть, ну, по-перше, це не заводи, а лінії зборки. Це перше. Друге, це лінії зборки, на якому збирають китайських комплектуючих і українських схем. Але всі питають, а що поганого в цьому, що це зроблено? Ну, тому що це що? Зроблено ж без інвестнянь Зеленського? Добре. Зроблено, доведено, що це комусь потрібно? Добре. І тут головне тоді питання. А це тому погано, що це обійшли Зеленського? Тож Фаєрпойнту можна давати дозвіл, а цим не можна. Це так зрозуміло? Це шлагбаум? Ти в мені збуджуєш колишнього прокурора, тому дивись. Да, у нас майже нема власного виробництва, у нас українізація деталей не дуже глибока. Це в основному китайські комплектуючі, це, до речі, погано. Але, самі розумієте, чому. Хто Китай і наскільки він надійний нам партнер. Але дивись, давай прямо скажемо, що зборочні цехи і в Україні, і ті, що збудували за кордоном, користуються
результатами випробування цих виробів в бою Збройними силами України. Відтак вони використовують ноу-хау, здобуті в бою. Це незаконно. Є стаття Кримінального кодексу України за вивіз технологій з країни до 10 років. І я зараз не підтримую відкриття таких виробництв, але так само, як і ти, розумію, чому це відбулося. Так ось повертаємось. Якщо Зеленський дійсно лобіює завантаження наполовину незавантажених наших зборочних потужностей, то він би мав усім бажаючих в Україні на другий день після візиту, а краще до того, видати ліцензії на право торгівлі з арабськими країнами. В цих ліцензіях прямо вказується кінцевий споживач. Там має бути написано, умовно кажучи, Саудівська Аравія, Катар, там, любимий Оман в першу чергу, звичайно, і так далі. Щоб вони не потрапили там Росію або їхніх азіатських союзників, типу Таджикистану там, і так далі. Це все зрозуміло. Так дай їм ці ліцензії. Я знаю, що фірми вже рік стукаються з таким проханням. І їм відмовляють. Їм відмовляють. Тоді, звичайно, ці виробники, які хочуть і розуміють, що є попит за кордоном, ні, вони патріоти, вони кажуть, якщо б у нас все забирали ЗСУ, то ми не думали б ні про що. Навіть в умовах обмеженої рентабельності. Але якщо в мене половину цехів стоїть, то я хочу і можу продати, зараз умовно кажу, там, Саудівську Аравію. Дайте мені ліцензію. І візьміть, держава, візьми з мене за це плату. Хочеш, підніми цю плату. Хочеш, зафіксуй цю плату в залежності від кількості поставленої продукції. Це вже справа техніки Кабміну. Юрій, але вони просто її не видають. Ти помиляєшся, не видають. Там є цікавий момент. Є комісія, яка майже не працює, але от я говорив з деякими джерелами на цьому ринку, і вони кажуть, тут все просто. Ти можеш просити, тобі не дадуть. Але якщо ти скажеш, я готовий взяти в партнери людину, яку ви мені дасте, то ти не виявляєш, миттєво все дають. Зразу. Тобі дають чогось там, дальнього родича, водія, покоївку, кого завгодно. І тут ти отримуєш можливості. Це перше. Друге. Знову ж, це оператори цього ринку мені кажуть. Всім відомо, що Зеленський опікується Фаєрпойнтом і Middle Strike і Deep Strike. А Міша Федоров, до нього близькі фірми, які опікуються бомберами і перехоплювачами. І тут Володимир Олександрович побачив, що якби це працює без нього, і гроші йдуть повз, і вплив йде повз, і піар йде повз. А він цього не може стримати. Це не витримала його душа. І от тому він обурився. Але питання в тому, що люди, коли бачать, як навмисно створюються припони для того, щоб загнати їх під прокурорів з псевдоінвалідністю, під СБУшників-мільйонерів, під суддів, яких під контролем від ДБР до НАБУ, у всіх на гачку, то вони розуміють, це ж не працює. І вони шукають альтернативні історії. До речі, компанії Шульца, які випробували дрони-перехоплювачі в Україні, і стали тими, хто постачає Сполученим Штатам, Шмідта, вибач, будь ласка, Шмідта, стали тими, хто постачає Сполученим Штатам ці дрони, які пройшли тестування на полі бою в Україні. То ми тільки один нюансик. А співзасновником у пана Шмідта вже є і українець. І ми навіть знаємо, хто. Тому, я ж кажу, ти розумієш, тут все по технології. Всі тварини рівні, але деякі рівніше. Хочеш стати рівнішим? Бери до себе когось тобі скажуть, кого взяти. Для того, щоб люди зрозуміли, в чому ймовірно заключається стратегія так званого дронового ринку, то він для нашої влади нічим не відрізняється від усіх інших. Це система шлагбаум. Це та сама система шлагбаум, яку Міндіч застосував на ринку атомної енергетики. Всі пам'ятаємо? Підряди, Держкоматом дає підряди на якесь там будівництво чи поставки,
і не віддає грошей, поки 10% в сумках не занесуть. Це називалася система шлагбаум. Тут вже є ознаки точно такої ж схеми. Є, ну давай будемо говорити, на сьогоднішній день є приблизно 200 виробників дронів в Україні. З них ліцензії мають на зовнішню торгівлю одиниці, тільки наближені до влади. Після цього їм кажуть, якщо ви будуєте свій завод за кордоном, 10 років. Але ліцензію я вам не дам, поки ви не виконаєте наші умови того, як ми розділимо прибуток. Я тільки що порахував на пальцях, що прибуток мінімальний, може бути $500 мільярда баксів. Якщо рентабельність для зовнішніх операцій знімуть, це буде $1 мільярд. Якщо араби заплатять двічі більше, а вони точно заплатять двічі більше за наші дрони, це буде $2 мільярди. Тому це новий серіал «Як стати мільярдером ще раз», який має ознаки класичного шлагбауму. Шлагбаум – це кому дадуть ліцензії, кому не дадуть. Той, хто погодиться з умовами, отримає ліцензію. Той, хто не погодиться, не отримає її. Це може набирати тої форми, про яку ти говориш, просто завести туди потрібну людину. Ну, по-моєму, в Домінікані ж знімають цю почесного консула, цю секс-консула. Ну, от, може бути співзасновником хорошого дрона, вартістю 50 тисяч. Продай 1000 штук, порахуй, скільки отримаєш. І таке інше, таке інше. Тому на цей момент, на жаль, все, що робиться в Україні, це продовження шлагбауму. І тут я би хотів цю тему закінчити дуже простою штукою. Вчора, ніби підтверджуючи мою здогадку, президент Зеленський ні сіло, ні впало в Болгарії з візитом, заявляє, що він і далі хоче купити у Болгарії російський атомний реактор, який там уже валяється, по-моєму, вже років 10, якщо не більше. І тут, я помовчу про те, що в Болгарії через 2 чи через 3 тижні парламентські вибори, і цьому прем'єру залишилися лічені дні. Навіщо було туди їхати? Це окрема пісня. Враховуючи, що популярність партії діючого прем'єра, він не входить в трійку переможців, також все зрозуміло. Але Володимир Олександрович нам підтвердив одну просту штуку. Галущенка, який агітував корупційно купити цей реактор з відкатом в сотні мільйонів, немає. Міндіча немає. Я маю на увазі при владі. Кого там ще? Гриневич немає. Навіть Єрмака немає. А тема жива. Що це означає? Це означає, що всі ці теми узгоджувалися зовсім не Єрмаком, не Міндічем, не Гриневич і не Галущенко. І це означає, що ми, на жаль, входимо в 8-й рік 5-річного терміну президента Зеленського з тою схемою, з якої він починав. Шлагбаум. Раз ми вже говоримо 1 квітня, то дозволю собі розповісти старезний анекдот. Він був в 23-му році озвучений. Я його не розповідав, бо все ж таки війна, Верховноголовнокомандуючий, а потім зрозумів, що добре зробив, що не розповідав, бо насправді всі рішення в Україні приймаються зовсім не так, як описується в цьому анекдоті. Але він смішний. В день звільнення Залужного Зеленський з такими очима виривається в кабінет Єрмака, каже: «Понял, Андрюха, понял, я тебе диктатор, от просто диктатор». І Єрмак так від папері в окулярочку знімає і каже: «Володя, заспокійся». Скаже: «Та що ти заспокоїшся?» Каже: «Я диктатор, от все. Я круче все». Він каже: «Володя, перечитай сценарій. Ти не диктатор, ти диктор». Анекдот дійсно був на той момент дуже смішним. Але, як показала практика, після відставки Єрмака він, звичайно, і далі сидить у вусі Зеленського. Але реактор і далі хочуть купити на корупційній основі для України.
І це чіткий прояв того, що Зеленського влаштовує система шлагбаум, яка грабує всі помітні фінансові потоки країни. Поток фортифікацій, вірніше, поток великого будівництва, потім поток фортифікацій, потім поток, господи, що в нас там, енергетики. Можна перечисляти безкінечно, а тепер поток дронів. Ми зараз маємо, от просто бачимо, як зароджується ця схема. І я би дуже хотів, щоб правоохоронні органи, в першу чергу НАБУ, на старті розібралися з бажаючими присмоктатися до цієї схеми, щоб потім знову не просити в Ізраїля, не позичати у Ізраїля чесні очі, бо подавати на екстрадицію Міндіча через 2 місяці після того, як він втік, ну це, звичайно, неефективно, скажімо так.